зоні АТО 26-та артилерійська бригада перебувала із травня. Місяць тому вони повернулися до Рівного на доукомплектацію. Забезпечити бійців найнеобхіднішим нині допомагають усі небайдужі. Підрозділ вже має сучасні рації зв'язку. Та перш аніж повернутися в гарячі точки, бійці потребують ще спеціальних аптечок для військовослужбовців. Там є і індивідуальний перев'язочний пакет, і засоби, які можуть зупинити кров, і те ж саме обезболюючі. Така аптечка може врятувати життя не одного бійця, кажуть військовослужбовців, але вартує вона близько 1500 гривень. Їх для артилеристів допоміг знайти народний депутат України Олег Осуховський. Також нині хлопцям привезли 50 комплектів військової форми, стільки ж комплектів термобілизни та 5 акумуляторів для важкої техніки. Кожен ціною майже 2500 гривень. Народний обранець Олег Осуховський розуміє потреби бійців, адже і сам нині добровольцем воює на сході в батальйоні «Січ». Сьогодні наші військовослужбовці потребують різної допомоги. Це і одяг, це і рації, це і зараз теплий одяг, тому що йде зима. І однозначно, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми як народні депутати, волонтери, кожен українець, ми допомагаємо українській армії, одягаємо, купляємо, бачите, як зараз акумулятори, одяг, теплий одяг, і однозначно будемо займатися тим далі. Захищати Україну від російських загарбників – обов'язок кожного чоловіка, переконаний Олег Осуховський. Відтак, після відвідин військової частини народний обранець знову поїхав у зону АТО. Воювати за нашу з вами незалежність. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.